Добрий день, це Рія. Можна мені, будь ласка, одну піцу з грибами, ой, не грибами, а на білому соусі і з куркою, ананасом і кукурудзою. Дякую. Мега. До побачення. О, ти знімаєш? Да. О, то давайте їсти піцу разом. І напишіть в коментарях, яку ви любите. Кіська. Кирилл любит камеру. Настя, я заборонила. Так, ми чекаємо дві. Ой, піцу. Вот вона, напевно. Піцуня. Обожаю піцу. А ви? Ні. Класно. Яку нам піцу привезли. Якщо ви любите всі піцу, то ставте лайки. Це така смачна піца. Ну а всім пока-пока. Ви були на каналі Радіан.